Якщо ми, яка я недобре була, то треба було нічого відносити. А ви добре ставили. Якби ви говорите так, я вибачаю, що перебуваю, якраз ви були такою, як було потрібно. Тому що якби ви були іншою, то ми би такі гарні не були. До нас недавно на роботі прийшов такий курдебаха Павло. Він в першому класі, якщо це питання. А він один тільки рік чи ні? А далі пішов. Він каже, він мене пізнав. Каже, а я тут не прив'язувала. Ти знаєш, ми такі, як я пішов від Алі Данилі, я так шкодую за нею. Каже, ну тато зовсім каже інакше. Там каже, і порядок, і дисципліна, і вчилися всі. І вона така каже, якась добра каже. Вона так добре до дітей ставилася, ви кажете. Каже, а потім перейшов, каже, він в іншу школу, каже, мені було дуже важко. Аж потім, коли вже всі вчителі почалися, вже каже, вже трошки далі. А каже, бачите, так що ви не кажіть, що ви це. А я каюсь, от часом. Думаю, Андрійко такий гарний бунько був. А я Йоргала, такий сміливий в мене. Ну я як бачу, так закрию очі, я всіх вас бачу. Але бачите, як воно дійсно, як воно було, скільки часу? Можеш кожен день таке получати. Валера, починаємо з тебе. Як ви? Я хочу знати, як же ви живете? Добре. Я на сповіді була тут місяць тому, я все розказала. Оксаночка мені розказала, скільки в неї дітей. У мене двоє дітей. От малій буде от 5 числа рік, а старому малому 20 років. Вчиться в Києві вже. Вже десь там вуз закінчує скоро, на третьому курсі. А малій от рік буде. Валера наш наймолодший тато. Так. А я наймолодша мама. Не хочу старіти. А мама в маленькому 4 рочки. Боже, яка це радість. Так, то велике, то маленьке. Ну і будьте уважні до дітей. Та зараз зовсім інакше, що перші діти, а що така велика різниця, зовсім інакше. Інакше ставлення зовсім. Ну все одно, щоб вони відчували, щоб захист мали, щоб знали, що з кожною річчю він звернеться до тата, до мами, і він получить позитив. У мене оцей старший, менший, ну такий, він різ. Вільний. Ну, що його, ну, дисципліна була, я сама поражалася, як дочка навчила його таким бути пунктуальним. Але не був він, щоб то прижимали, чи вимагали, чи що. Ріс такий. І зараз. Він дивився кругом, кінчав економічний. Комп'ютерниці, щось видумав. Кожний рік він кудись мандрував. То в Америку, то в Канаду. Я показував свою фотографію, вона біля пам'ятника Леніна. Я казав, от, в неї ж теж була перша вчителька. Казав, доця, це є твоя друга мама. Вона так подивилася на мою маму. Подивилася туди, каже, вони похожі. Кажу, доця, мусиш слухати, бо це твоя друга мама, перша вчителька. Ви для нас так само нею були і практично і. Ну і лишилися так. Так, старалися зимою кожного закутити. Не перебивайте, а ну що ж? Кожного за шапочку, кожного за шапочку. Рукавиці. Дай вам Бог здоров'я, щоб... Не знаю, як ми вас, але ви нас радуєте і радували, і будете радувати. І щоб так воно, ну, довший час був. Що вчитель повинен жити дітьми. І як вони його хоч трошки... Щоб діти жили вчителем. Чи не виходить? Я приєднаю. А щастя... Це велике, багатозначне слово. Туди дякую. І здоров'я, і робота, і все. Людина щаслива, коли в неї все є. Дуже дякую. Бажаю вам щастя. Дякую. Дякую.